Стосовно півдня, стосовно запорізького напрямку, ви слушно зазначили, що власне на кожному напрямку зараз ситуацію окремо потрібно розглядати. Були повідомлення на початку цього тижня, зокрема, телеграм-канал радника мера Маріуполя Петро Андрющенка інформував про те, що посилюють зараз запорізький напрямок окупанти великою кількістю військової техніки. Чи є там якісь просування? Чи вони зараз накопичують ось цю техніку, яку перекидають власне на бердянський напрямок через Маріуполь? Накопичення у них там було завжди, дивно, хто його ще не побачив, і реалізація цих накопичень відбувається вже досить давно, зокрема на Роботиному, і там вже ця реалізація в багатьох випадках стерлася. Ми пам'ятаємо, що там декілька місяців назад активні штурми цілими колонами техніки, яку наші бійці палили. Зараз уже московити намагаються залітати туди якимись гольфкарами чи мотоциклами. По декілька чоловік закріплятися в населеному пункті, де по них одразу прилітає, тому що там щільне вогневе ураження, вогневий контроль в цілому з боку сил оборони, і успіху там в закріпленні, в просуванню досягнути московитам там важко, хоча роботи не перебуває, можна так сказати, в суцільній сірій зоні. Зараз там дуже складна ситуація, і навіть по інформативності, якщо знайдеться якась людина, яка скаже, що вона знає чітку ситуацію в Роботиному, то ця людина говорить неправду, тому що там вона досить заплутана. Є така проблема, про яку вже зазначали не тільки ми, а й в цілому ще з перших днів намагань московитів зрізати роботинський виступ. Це проблема в комунікації. І командування, яке перебуває на тому напрямку, яке відповідає за нього, ну це ці наслідки вони побачать вже скоріш за все зовсім скоро. А московити потроху просуваються, і вони мають можливість отак зрізати потроху роботинський виступ. Це їхня основна там задача. Тому покаже тільки час, зараз все на руках і на плечах наших бійців, яким ми мусимо допомагати всіма своїми силами. І так само це відбувається в районі Урожайного і Старомайорського. Та ж сама, якщо говорити про реалізацію тих перекидань, тієї техніки, там постійно йдуть штурми, як і піхотою, так і технікою. І можна було бачити не одне відео звідти, як її палять наші бійці. Намагаються закріплятися і відтіснити наших бійців з цих населених пунктів. Зокрема, активна спроба закріпитися і залізти в населений пункт Старомайорське. Тому там ситуація складна, вона погіршується, і цей район не такий публічний, як інші, хоча там йдуть дуже-дуже складні бої. І теж, в першу чергу, закликаю допомагати тим бійцям, які стоять в тому районі, тому що ця допомога їм дуже-дуже необхідна. Стосовно північного напрямку, хочу з вами обговорити заяву, яка була зроблена заступником очільника білоруського МНС про те, що Гомельська область Білорусі, яка, власне, має кордон із Україною, вона готова переходити на військовий час. Да? Були так само заяви нашого міністра оборони про те, що Москва хоче відкрити новий фронт на півночі, але так само ми маємо повідомлення від Центру протидії дезінформації від РНБО про те, що зараз, власне, запускатиметься ІПСО щодо загрози серйозного наступу, власне, на північні регіони з боку Білорусі. Тож, як трактувати ось цю заяву від МНС білоруського про перехід на військовий час у Гомельській області? Третій рік повномасштабного вторгнення, в якому пряму участь бере Білорусь. Пряму участь, вона є таким звідти запускаються, звідти ж летять ракети. Вона є таким самим агресором, як і Московія. Це і запускання ракет, там задіяння авіації, це надання території для вторгнення іншої держави, і в цілому там якась допоміжна навіть розвідувальна інформація. Московити разом з білорусами на білоруському українському кордоні тримають свої війська для відтягування там наших сил, наших резервів, які б могли б допомогти на сході, на півдні нашим військовим. Це теж участь Білорусі у цій війні.
населенню в цілому треба бути готовим до розвитку будь-яких подій. Звичайно, що білоруси, вони скоріш за все, нема 100%-го, але скоріш за все вони не наважаться на якісь дії, тому що вони не вміють воювати, вони не здатні ні на що, і ті райони, там, де вони можуть полізти, це відверта смерть. Пане Романе, ще одне питання, яке вам хочу поставити, стосовно от в розрізі порушення логістики ворога. Генштаб Збройних сил України сьогодні вранці поінформував про те, що ударна група угруповання сил і засобів військово-морських сил Збройних сил України вразила поромну переправу і нафтовий термінал порту Кавказ, що в Краснодарському краї. Сталося це на початку доби 31 травня, наступної ночі після того, як сили оборони влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи. Усе це наскільки може позначитися на військовій логістиці ворога? Логістика ворога і в цілому логістика на війні – це дуже динамічна штука. Вона завжди перебудовується, вибудовується, порушується різними способами. І це один з тих моментів. Ці події, подібні події відбуваються буквально щодня по всій лінії фронту. І в першу чергу логістика впливає на якісь точкові локальні моменти пересування там на ділянці фронту. Є, звичайно, така більш масштабна логістика, яка переправляє якусь там сировину, ресурси великих масштабів, і вона теж може повпливати локально, тому що ці всі ресурси, вони завжди направляються на якийсь напрямок, якийсь район, для якихось цілей. Тому повпливає, звичайно, війну одним ураженням не виграємо, але внесемо певні корективи в логістику, що там займає якийсь час відновлення ресурсів, перебудови цих всіх маршрутів і цих всіх процесів і тому подібне. Тому, знову ж таки, якісь корективи, якісь певні пошкодження, які принесуть труднощі і ускладнення, але завжди вони повторюються завтра, післязавтра, щодня, бо це триває безперестанку. Тобто, ну, але на короткий проміжок часу все ж таки буде від цього певний якийсь плюс зараз. Звичайно, це я ж кажу, це відбувається постійно і завжди будь-які ураження там по логістиці, по місцях зосередження боєприпасів, будь-які ураження, вони все рівно приносять свої плюси і плоди десь часом, десь одразу, і воно проявляється потроху. І ще одне питання стосовно дозволів, да, використовувати західну зброю Україні по легітимних цілях на території Росії. Зараз спостерігаємо дискусію, кожного разу з'являються якісь, знаєте, контраверсійні точки зору, тому що що нас, власне, цікавить, це чітка та конкретна позиція Сполучених Штатів Америки в цьому питанні та Німеччини. От як ви бачите цей процес? Що ми маємо станом на зараз? От якраз в цьому моменті ми не маємо нічого чекати в публічному просторі. І колись там я зазначав про F-16 свою думку, так само і зазначу тут, що не повинні перебувати подібні розмови, подібна інформація і фігурувати в будь-якому публічному просторі. Ці всі моменти вони мають бути поза якимось обговоренням публічним. Звичайно, що ми маємо там сподіватися, надіяти наше військове політичне керівництво, вимагати від того, щоб від наших партнерів, щоб ми мали ці дозволи. І я впевнений, що ця робота ведеться і дуже багато непублічного все-таки проводиться. Звичайно, є якась конспірологія, звичайно, є якісь думки, передбачення. І якщо там по навіть в непублічному просторі існує досі ця заборона, ну тоді у нас все дуже погано, і наше керівництво працює над цим. Ми бачимо, що все рівно є ураження, є різні ураження в різних точках, різними засобами вогню, і це буде продовжуватися завжди. Ніхто все рівно не буде нам там в 100%-ій якихось перспективах ставити якісь обмеження, бо це наша війна, на нас напали, ми відбуваємося і ми віддаємо своє життя, щоб зупинити агресора. Але ми залежимо від наших партнерів, які надають нам свою зброю, тому ми маємо вести з ними цих переговорів. Є публічні особи,
керівники урядів, там представники урядів, які все ж таки дали дозволи публічно. Вони висловилися, не те, що дали дозволи, вони висловилися, що вони не проти, тому що як таких там, там заяв про дозвіл, де зазначено це на папері, їх ніколи не буде. То це просто висловлювання того, що партнери не проти, щоб ми використовували цю зброю для своїх якихось цілей, і в першу чергу це ціль захисту від агресії. Воно звучить приємно, воно звучить надихаюче для суспільства, надихаюче в цілому, дає якісь спонукання для інших країн і партнерів, але все рівно основні моменти, якісь основні слова, вони будуть звучати поза цим всім простором, і це найбільш правильно. І ми побачимо це на практиці, бо воно завжди зазвичай не дамо танки, не дамо літаки, не дамо ракети. Тут ми бачимо там якісь відео роботи вже цієї техніки, відео ураження якимись ракетами. А все з часом, все згодом. І я сподіваюся, що так само і в цих питаннях буде все вирішено в непублічному просторі. Тобто більше інформаційної тиші в цих питаннях, більше користі, правильно? Резюмуючи усе це. Звичайно, звичайно. Ну, у нас люди вже реагують на слова інформаційна тиша досить скептично, так неоднозначно, але кожен має розуміти, там, до речі, після певних таких процесів про F-16, ми останнім часом бачимо, що вже не задаються ці, вибачте, дурні питання, коли нам їх дадуть. Ніхто ніколи не скаже, коли нам їх дадуть. І я сподіваюся, що це розтягнеться як можна довше і як можна далі. Ніхто не буде говорити, коли вони у нас з'являться. Бо у нас дуже часто говорять, там не можна якісь казати процеси по війні безпосередньо там на лінії бойового зіткнення або робити якісь там гучні заяви, бо цим скористаються московити. Але чомусь в питаннях F-16 у нас всі підряд говорять, і потім Москва виходить і говорить: ми будемо розглядати надання F-16 як пряму ядерну загрозу для нашої країни. От і відповідь на ці всі процеси. Тому менше слів, більше діла, і все буде добре. Романе, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую вам за вашу працю, за те, що знаходите час та можливість до інформування наших глядачів. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую, дякую. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик платформи Deep State, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю бути активними під час перегляду цього відео, поширення, вподобайка, коментар. Усе це сприятиме його популяризації. Якомога більше людей, власне, має ознайомитися із тією важливою інформацією, тож пам'ятайте про це.